Залило повінця, потужні зливи накрили всю країну. Надзвичайники навіть оголосили жовтий рівень небезпеки. Подекуди у великих містах дороги перетворилися на бурхливі ріки, у яких тонуть автівки. Огляд по регіонах від Ірини Заславець. Одеса від ранку лє, як з відра. На дорогах ріки. В одній із них потопає автівка таксиста Едуарда. То вже другий раз я встав. На перекрестці стояв. Лужа була где-то до середини бедра. Вот. І зараз здесь став. А на це авто у дворі впало дерево. Власник самотужки намагається його розпиляти. У середмісті підтоплені одразу кілька вулиць. Через стрімкий потік води правоохоронці перекривають рух. Із перебоями працює громадський транспорт. Так, великолепно. А ось на що перетворився Харків. Тут лило ніч і ранок. Дорогами розходяться хвилі. Водії рятують авто. Все, жига стала. А це уже затоплені вулиці Миколаєва. Не справляється город з дождем. У нас як не дождик полил, так все катастрофа в городі. Вода стоїть навіть у центрі. Містяни скаржаться на непрочищені зливостоки. Там даже вон проросла вже зелень. На Буковині сильний дощ із градом періщив кілька годин. У Чернівцях затопило вулиці, а у довколишніх селах підтопило будинки й угіддя. Про потужну зливу попередили і киян. Дощі з грозами до кінця тижня синоптики обіцяють майже по всій Україні. А потепління – з настанням літа. До речі, воно, кажуть, видасться спекотним. Ірина Заславець, Анастасія Кожушко та Євген Рипенько. Програма «Вікна СТБ».